нас була непроста гра в Англії. І відчували, що ми трошки ще немає такої ігрової практики, як би нам хотілося. Ну, я надіюсь, що завтра буде краще. Я і в Англії сказав, що у нас рівні шанси пройти далі. І зараз повторяю те саме. У нас рівні шанси пройти далі. Ну, завтра гра покаже.